Добрий день, мене звати Метель Наталія, мені 25 років. Навчалася у 25-му училищі на кухаря-кондитера. Також закінчила художню школу, відкрила свій кабінет, свою студію краси. Працюю майстром нарощування вій, також майстром художнього татуювання. Працювала та прожила декілька років за кордоном, але дуже сумувала за Україною, а вже ж за Бердянськом, нашим морем. Конкурс «Міс Бердянськ» для мене – це давня мрія дитинства. Зараз вже знаю, що виграю або хоча б шістерку вийду. Приймаю участь у «Міс Бердянськ» під номером 5. Голосую! Мій ідеальний день – це проводження часу з сім'єю, з моїм чоловіком, дитиною. В мене дочка 6 років, яка мало часу я приділяю їй. Тому для мене ідеальний день – це знаходження з дитиною. Блін, я не знаю. Я не знаю, яка більша ріка у світі, але в Україні більша Дніпр. Я бачу Бердянськ через 10 років, що він працює цілий рік, процвітає та є самим бажаним курортним містечком у всьому світі. Я вважаю, що не потрібно братися за дві справи одночасно, тому що жодна з них не вийде. Шановні дівчата та хлопці міста Бердянськ, запрошуємо вас на феєричне шоу до місця подій «Сопрано» 11 грудня о 18:00. Дуже на вас чекаємо.